місцевих заробчан, заводських. І ми повісимо завдяки хлопцям привіт, таким прапором привіт передамо в Донецьку область. Ми дуже будемо вдячні, хто буде долучатися до нашого благодійного такої ярмарки. Ми зараз проводимо благодійний ярмарок на підтримку хлопців із ЗСУ і для того, щоб зібрати кошти на їхні потреби. Мене звати Людмила Шабаліна. Ось я теж громадський діяч і також раніше до війни, до переїзду я займалася різними організаціями, різних заходів, різних свят. Арт-пікнік такий у нас був на вулиці з різними локаціями. В Лохвиці. Да, в Лохвиці ми займалися з громадськими організаціями нашими. Тому зараз я тут знаходжусь і також приймаю цю естафету знову для того, щоб допомагати не тільки просто якісь дозвілля для людей і розвиток молоді, як раніше я займалася, а й також із благодійністю і допомогою нашим захисникам, що зараз дуже потрібно. Зараз дуже важкі часи, і дітям теж хочеться якихось емоцій. І тому це і для допомоги, і для корисного, і для дозвілля, так скажемо. Ось. І у нас тут різні локації зараз. Там знаходиться стол, де роблять аквагрим, потім будуть аніматори, які з дітками пограються, також за донат. Ладно, ще раз. Там вона займається аквагримом, потім будуть з дітками займатися аніматорами. Так само там підписують прапори з побажаннями для наших хлопців на Донецькому напрямку і для стели Донецька. І також пишуть лист побажання теж для наших захисників, які знаходяться на гарячих точках. Батути у нас теж за донати, різні розваги для дітей. І ярмарка, сама ярмарка, де присутні домашня випічка, домашній лимонад. Всі наші дівчатка, які виявили ініціативу, наготували, навипікали, і всіми силами ми допомагаємо ось так, хто чим може. Як це відбувалося? От скажіть, що хтось дізнався про те, що ярмарок, що відбудеться? Чи це було якесь оголошення? Ми оголосили про те, що буде ярмарка, і хто хоче, і хто може допомогти випікати, хто із дівчат, можливо, щось, якісь свої товари продає. На ярмарках участь приймають ті, хай звертаються до нас, і ми організуємо. Дякуючи громадській організації «Ритм нашого життя» та християнській церкві «Божа сім'я», зараз і ось ми організовуємо цей благодійний ярмарок. Лотерея. Зараз ми вам покажемо, який буде приз. Електрогриль. Ого. Може приймати участь будь-хто. Я голова громадської організації «Ритм нашого життя». Наша організація зареєстрована в СМТ «Варва», Чернігівська область, у 2019 році. Ми займаємося евакуацією поранених на Сході з 2020 року. На даний час я проживаю тут, це волонтери із міста Заводського, вони самі із Константинівки. У нас є ціль допомогти хлопцям, які там на нулі, зробити машини, тому що це найважливіша зараз проблема, тому що люди вже втомились донатити просто так. І ти мусиш щось вже робити, щоб люди донатили. Наша ціль не зібрати кошти на свої весілля, а допомогти тим, хто зараз потребують хлопці на нулі, вони потребують цих автів, тому що багато машин побитих. Наша машина «Ритм нашого життя» була побита в 2000, ви її сьогодні бачили, вона супроводжувала героя з міста Заводського, вона попала під обстріл, я отримав поранення, це під час евакуації дітей. І тому ну, ми, наша ціль сказати людям, про допомогу людям, згадати
і напомніти, що в країні війна є, вона йде. Ритм нашого життя. Тобто це організація, яка, якби можна виразитися, вона тримає пульс на ритмі життя країни, іншими словами. Скажіть, будь ласка, а що вас привело саме в Завадське? Знайомі, які з мого міста, ну з моїх країв, то я ще приїхав сюди. І ви плануєте залишитися в місті Завадському? Так, ми вже відкрили соціальний центр, нам мер предоставив приміщення, ми зробили косметичний ремонт, домовились з правовою організацією «Право на захист», вони готові співпраці підтримувати три рази на неділю, вони будуть приїжджати надавати юридичну допомогу. Да. З місцевою владою є якась співпраця, розуміння? У нас по сьогоднішній день у нас конфліктів з місцевою владою нема. Чудово. Вони йдуть на наші пропозиції, на даний час йдуть, ну немає ще якихось фактів. Ми дуже гарно співпрацюємо з церквою «Божа сім'я». Вони нам предоставили територію, предоставили деякі обладнання, батут, горка, за якими могли навіть їхні члени церкви, прихожани спогодились зробити випічку. Ми предоставили продукцію. Продукцію, організаторство. Ви от організували цю ярмарку. Можливо, якісь є звернення до саме міської громади, до жителів міста Заводського, в якому зараз знаходимося? Дорогі жителі громади, міста, ми молода команда, організація, яка працює на Сході. Не бійтесь нас. Ідіть на співпрацю. У нас дуже багато різних проєктів. Я думаю, з часом ми презентуємо наш фонд. Ми вас всіх запросимо на цю конференцію. Я думаю, ми це зробимо, конференцію. Ми пояснимо, хто ми, що ми, які плани нас тут розвивати. У нас є ціль, з якою ми Дімою говорили. Ми хочемо відкрити соціальну підтримку ВПО, приміщення, яке тут, де ми орендуємо кімнату, ми на другому поверсі хочемо обладнати ВПО. Але це є якби в задумках. Це не є, що ми вже його робимо. Перспективні плани. Перспективи, які ми зараз готуємося до них. І наша ціль – заводчан трохи залучити до цієї праці волонтерської. Скажіть, а сам ви не місцевий житель? От скажіть про себе кілька слів. Де ви народився? Я родився в місті Донецьк. В 1993 році я опинився в лікарні, моя мати загинула, померла. І все життя я виріс в інтернаті, без батьківського піклування. І я створив фонд «Ритм нашого життя» з спільниками. Ну, що вам про мене розказати? Просто звичайний хлопак з Донбаса. Ви вільно володієте українською мовою? Завдяки, так. Да. Я в 14-му році поставив собі ціль, коли війна прийшла в наш дитячий будинок. Я поставив собі ціль вивчити українську мову. Вивчити українську мову. Мова не має жодного значення. Мова не має жодного значення. Ну, на. Бо як сказала Фаріон, мова – це кордон. Значення має тільки одна мова – українська.